На термін від 10 до 12 років саджатимуть колаборантів. Парламент посилив відповідальність за цей злочин. Як каратимуть тих, хто зрадив країну під час війни, розкаже Ольга Читайло. Це Галина Данильченко, до війни депутатка Мелітопольської міської ради, а тепер просто колаборантка і держзрадниця. В городі є ще люди, які призивають вас к екстремістським діям. Екстремістськими діями Данильченко називає опір окупантам і закликає містян не боротись проти російських загарбників. Себе називає мером Мелітополя. Справжнього мера Івана Федорова вороги викрали і катували. Зараз він на волі, Україні не зрадив. Я дуже радий тебе слухати. Ну, голос живого чоловіка. Спасибо огромне, що не бросили. Щодо Данильченко, уже відкрили провадження. Стаття за колабораціонізм в українському законодавстві з'явилась у березні. Садитимуть за це на 10-12 років. Стаття колабораціонізм є новою в нашому законодавстві, і вона охоплює дуже широкий перелік дій. До цих дій відносяться як публічне заперечення громадянам України здійснення збройної агресії, встановлення та утвердження тимчасової окупації частини України. Спочатку війни ДБР уже порушило 200 проваджень щодо тих, чия діяльність загрожувала територіальній цілісності України. З них колаборантів близько третини. Людина, яка є підозрілою, скажімо так, у своїх якихось там висловлюваннях, чи навіть в місці проживання і колишніх посадах. Отже, Державне бюро розслідувань фіксує кримінальні провадження проти чиновників регіонального рівня і проти правоохоронців і співробітників правоохоронних структур. Зрадників шукає і Національне агентство з питань запобігання корупції. Під час війни відомство, яке досліджувало декларації посадовців, підкоригувало свою роботу і взялось формувати реєстр кремлівських маріонеток. У ньому вже 332 людини. Чому ми саме зайнялися цією роботою? Тому що ми розуміємо, що органи прокуратури, служби безпеки зайняті справами, пов'язаними з воєнними злочинами. Хто має інформацію про колаборантів, може допомогти агентству і надіслати дані за адресою на сайті. Реєстр, який веде НАЗК, закритий. Публічний реєстр створив рух «Чесно». Тут їх майже 40. Дрібні, як Данильченко чи Пінаєв, і відомі, як Віктор Медведчук чи Ілля Кива, який зараз служить ворожій пропаганді. Своїх антигероїв країна має знати, вважає керівниця руху Віта Думанська. Зараз дуже високий запит на покарання. З іншого боку, ми розуміємо, що суди, це все буде тривати довго. А зі свого боку, ми хочемо, щоб ці люди ніколи, ні за яких умов, не були обрані і не були призначені на посади. І ми, відповідно, з цим будемо працювати. На щастя, кажуть у ДБР, колаборанти в абсолютній меншості. Війна згуртувала мільйони українців, і чимало тих, хто досі був лояльним до Росії, зрозуміли, що Кремль – це абсолютне зло, і стали на захист своєї батьківщини. Ольга Читайло, Факти ICTV, єдині новини.